Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 січня. Сьогодні у випуску. СНАП для атовців відкрили на базі Центру обслуговування учасників бойових дій. У офтальмологічному відділенні обласної дитячої лікарні відкрили сучасну операційну. Сумські поліцейські розкрили вбивство 20-річної давнини. Із нагоди сторіччя підписання акту злуки на головній сцені Сумщини – вручення державних нагород. СНАП для атовців. Територіальний підрозділ управління відкрили на базі Центру обслуговування учасників бойових дій, учасників АТО та членів їх сімей. Відтепер сумські військові зможуть отримати ще більше послуг в одному місці. Зручно, швидко і в одному місці. Перелік послуг, які учасники АТО отримують у своєму центрі обслуговування, розширився. Відтепер до фізичної та психологічної реабілітації додалися адміністративні послуги. На етапі, коли я очолив комунальну установу, ми вивчали потреби учасників бойових дій і включили все-таки в план, стратегічний план розвитку нашої комунальної установи – це надання максимального обсягу послуг на базі нашого центру. Одним з пунктів – це надання адміністративних послуг. І сьогодні, до речі, ми нашу мрію, можна сказати, здійснили і відкрили відокремлений підрозділ. Питання з облаштування та оснащення підрозділу вирішили за 4 місяці. Головна мета філії – поліпшення якості надання адміністративних послуг та їх доступність. Тут на постійній основі в режимі центру АТО працюватимуть 3 адміністратори. Сюди ми завели найбільш актуальні послуги, які з досвіду користуються учасники АТО та їх родини. Це, по-перше, це питання містобудування та земельні питання, реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу та нерухомості. Очільник Сум присутній на відкритті говорить, 3 тисячі учасників АТО, які проживають в Сумах, можуть розраховувати на підтримку влади. А підрозділ СНАПу покликаний зекономити їх час. Вони можуть скористатися можливістю, не стояти в чергах, не їхати спеціально окремо на Горького 21, в наш СНАП, для того, щоб отримати відповідну послугу, яку надає сьогодні місто Суми. Я думаю, може і невеличка, але дуже важлива і потрібна сьогодні допомога для наших учасників АТО, тому що я завжди казав, що всі питання, які стосуються соціальної підтримки, я особисто тримаю на контролі. В день відкриття послугами філії СНАПу вже встигли скористатися декілька учасників АТО. Центр, це дуже було грамотно все і гарно для нас. Але, скажімо так, у нас же є хлопці, які лежачі, або погано можуть передвигатись. От як їм будь? От для них би це, оце для них, якщо це все врахувати. Якщо це буде транспорт, я перш за все за транспорт. Якщо транспорт буде, його привезуть, і він тут зробить якийсь адміністративний послуг, оформить документ, то це для нього дуже корисна річ. Саме придбання автомобіля для Центру обслуговування учасників бойових дій, учасників АТО та членів їх сімей – сьогодні завдання №1 для міської влади, говорить Олександр Лисенко. Обіцяє, найближчим часом воно буде виконано. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Субсидії живими грошима. Із 1 січня розпочався процес монетизації субсидій на оплату житлово-комунальних послуг в Україні. Хто може отримати кошти і що для цього потрібно? Далі у сюжеті. 27 грудня 2018 року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову щодо питань надання житлових субсидій населенню у грошовій формі. Тобто отримання субсидіантам грошей на спеціальний банківський рахунок. Державна програма монетизації субсидій запроваджується поступово та включає в себе 3 етапи. Перший етап уже розпочато з 1 січня 2019 року. В цьому процесі мають прийняти участь сім'ї, які подають вперше заяви за новим зразком і звертаються вперше. Другий етап монетизації планується, що буде запроваджено з 1 травня поточного року. В ньому приймуть участь сім'ї, які вже подадуть заяву і матимуть право на неопалювальний період призначити субсидію.
Третій етап буде розпочато 1 жовтня. Його називають наймасштабнішою монетизацією, оскільки живі кошти повинні отримати усі користувачі комунальних послуг, яким було призначено житлову субсидію чи пільгу. На кожного субсидіанта в відділенні Ощадбанку буде відкритий спеціалізований рахунок, на який держава буде перераховувати субсидію. В свою чергу банк буде розраховуватись за субсидіанта з підприємствами, які надають комунальні послуги. Він буде перераховувати кошти і, в свою чергу, надсилати на номер телефону, який буде вказаний у заяві субсидіанта, смс-повідомленням з сумою платежу за надані послуги. Раніше користувачі сплачували обов'язкову суму кожному надавачу комунальних послуг. Тепер це буде єдиний платіж. Його частину погасить Ощадбанк, решту – споживач. Зекономлені кошти громадяни зможуть використовувати на свій розсуд. При подачі заяв на призначення субсидій обов'язковим є вказати номер телефону. Оскільки саме прив'язка до мобільного телефону надасть родині право отримати в подальшому і скористатись правом на монетизацію житлової субсидії. І, звичайно, якщо громадяни відмовляються надавати згоду на обробку персональних даних, то в такому випадку також заява і декларація вважаються неподаними. Надлишкові кошти по субсидіях споживачів ПАТ «Суми Обленерго» будуть перераховані на ТОВ «Енеросуми», яке тепер є надавачем послуги. При цьому оплачувати споживачам необхідну ту суму, яка вказана в графі до сплати. І враховуючи той факт, що у нас є реформування в нашій галузі і в лютому місяці рахунки за спожиту електричну енергію січня місяця ми вже будемо надавати споживачам як постачальник універсальних послуг ТОВ «Енера» суми, то дана формула також збережеться і враховуючи той факт, що опалювальний період у нас закінчиться уже по всіх звітних формах в ТОВ «Енера» суми. Припинення субсидії можливе у випадку, якщо через заборгованість у понад 340 гривень користувачеві відмовлять у наданні комунальної послуги. Ірина Коплик, Володимир Спасьонов, АТВ. В офтальмологічному відділенні обласної дитячої лікарні відкрили сучасну операційну. Провели капітальний ремонт та закупили медичне обладнання за кошти депутатів від фракції «Відродження». Таке оновлення, впевнені обласні обранці, дозволять підвищити медичне обслуговування та покращити якість роботи досвідчених фахівців, які допомагають маленьким пацієнтам. У сучасних умовах діти все більше часу проводять за гаджетами. Саме тому, говорять лікарі, зростає кількість маленьких пацієнтів із вадами зору. За рік в офтальмологічному відділенні обслуговується понад 1000 дітей Сумщини. Лікарі проводять 500 операцій на рік, тобто до 3 в день. Раніше пацієнти були вимушені чекати свої черги, адже своєї операційної офтальмологічне відділення не мало. Операційної у нас окремої не було. Ми ділили операційну пополам з ортопедами. Тобто були дні, коли оперували ортопеди, були дні, коли оперували ми. Якщо це якась ургентна ситуація, то нам приходилося, скажімо так, согласовувати нашу очередність, тому що необхідно після операції обробити, помити всю операційну, підготувати все для того, щоб можна було робити наступну операцію. Вот. А тепер ми, скажімо, благодаря вот этой операційній, ми независимо. А вот і ми можемо тоді, коли нам удобно, виконувати ті маніпуляції, які нам необхідно робити в операційній. І ось за 2 місяці ремонтних робіт в офтальмології обласної дитячої лікарні почала функціонувати сучасна операційна. Це було повністю покриття стін, підлоги, стелі, повністю все знято і закладено нове. Це нова проводка, це заведений сюди кисень був, встановлена спеціальна розетка для кисня, хоча так звучить це дуже просто, але ніколи не було цих розеток. Гордість операційної – сучасна світлодіодна лампа та офтальмологічний стіл. Такі умови дозволять підвищити медичне обслуговування та покращить якість роботи досвідчених фахівців. Обладнання, яке використовується в офтальмології – це мікроскопи, це дуже точні інструменти. Воно не повинно їздити по приміщенням, воно буде стояти в цьому приміщенні і використовуватись лише на цій площі.
Це дуже важливо. Таке оновлення відбулося завдяки депутатам від фракції «Відродження». Зміни оглядають особисто. Нас сьогодні от і депутати, і лікарів повністю все задовольняє, як це було зроблено, якісно, дуже швидко. І, скажімо так, це дійсно зміни медичної галузі нашої держави. А саме головне, що Сумська область сьогодні рухається в тому напрямку, що йдуть зміни для людей. Зміни в соціальному напрямку, зміни вже в капітальних об'єктах. Коштом депутатів було виконано капітальний ремонт приміщень, операційної, стерилізаційної кімнати та придбане медичне обладнання. Загальна вартість робіт – 800 тисяч гривень. Одноголосно рішенням фракції ми прийняли рішення зробити цю допомогу для дитячої лікарні. Всі депутати, у нас 8 депутатів, по 100 тисяч гривень, ми ці кошти, які були спрямовані на виконання наших депутатських повноважень, ми їх спрямували на дитячу обласну лікарню. Ми розуміємо важливість цього об'єкту для нашої громади Сумщини, всієї Сумщини. Це єдина дитяча обласна лікарня, вона на високому рівні лікує наших діточок, тому таке рішення було прийнято. Відкриття операційної стало ще одним із низки проєктів, реалізованих завдяки екс-очільнику Сумщини Юрію Чмирю. За його керівництва, нагадують однопартійці, було зведено 5 діагностичних центрів. І надалі будемо допомагати, тому що хто працює, хто добре працює, то і тому хочеться допомагати і більше робити. А робити треба для наших дітей, бо це наше майбутнє. Своїм пріоритетним завданням депутати називають створення нових соціальних важливих об'єктів задля поліпшення життя населення Сумщини. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Батьківщина обрала свого кандидата в президенти України. На форумі єднання, що зібрав представників усіх регіонів держави, одноголосно прийняли рішення про висування на березневі президентські перегони Юлії Тимошенко. 22 січня у соту річницю Соборності України масштаб для зібрання проводить Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Близько 10 тисяч людей із різних регіонів країни висувають єдиного кандидата у президенти. Ми сьогодні висуваємо свого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко кандидатом в президенти. Я маю надію, що країна почне рухатися в новому напрямку, що ми не будемо зараз, як зараз, знаходитися в цьому олігархічно-клановій системі і будемо рухатися демократично до Євросоюзу, до НАТО. І, звичайно, що наша задача сьогодні – підтримати нашого лідера. Форум єднання, яким став 14-й з'їзд «Батьківщини», відкриває патріарх Філарет молитвою за Україну. Своє благословення Юлії Тимошенко дає й перший президент Незалежної України. Це фігура, яка в своїх планах, в своїх пошуках, можливостях має колосальний ресурс. Вона може зібрати спеціалістів, як і зробила зараз Тимошенко і її команда, запропонувавши цей новий курс. Я хочу запропонувати підтримати. Я знаю, що це вже зроблено і без мене, але для мене це питання принципове – підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко кандидатом у президенти. Новий курс – це план розвитку держави на найближчі роки. Його впровадження планують почати з нової народної конституції. До управління країною, говорить Юлія Тимошенко, будуть залучені громадські організації. Місцевих суддів буде обирати народ. Кількість нардепів зменшать до 350 чоловік. І повністю знімуть недоторканність високопосадовців – президента, суддів, депутатів. І головне – нова конституція розширить права місцевих громад. Вони будуть мати право формувати свої виконавчі комітети, мати гарантовано закріплені за їх бюджетом податки. Як ви дивитесь на те, щоб 100% податку на доходи фізичних осіб закріпити за громадами надійно? І більш того, не тільки за об'єднаними громадами, а за будь-якими громадами, тому що доведено все це до абсурду. Землі за межами громад не можуть існувати, вони всі мусять бути в межах громад.
а областями будуть правити не сьогоднішні всесильні адміністратори, а префекти, ну, на кшталт того, що в Європі. Те, що сьогодні Юлія Володимирівна йде з чіткою програмою нового курсу, в якому є розвиток, програма розвитку по кожному напрямку життєдіяльності нашої країни. І це дуже важливо, тому що ми завжди казали і будемо казати, що тільки реальними справами можна змінювати життя в нашій країні. І я думаю, що ми, як представники місцевого самоврядування, як ніхто, знаємо, що треба робити на місцях, з чого треба починати розвиток. Пріоритетне питання нового курсу – це нова стратегія миру та безпеки. Вона передбачає зміцнення української армії, повну модернізацію Збройних сил за стандартами НАТО, звільнення і відбудову окупованих територій. Ми наполягаємо на застосуванні достатніх за своєю ефективністю заходів примусу Російської Федерації до миру і звільнення Криму та Донбасу. Ми наполягаємо на істотному посиленні військово-технічної допомоги, яка гостро необхідна країні для створення ефективної системи протиповітряної оборони, відродження військово-морських сил і зміцнення наших можливостей. Я вважаю, що у Юлії Володимирівни є всі якості, досвід і радники, ну, такі як я, які мають досвід, які є стійкими офіцерами, які її не зраджували країну, ті, які воювали в АТО, ті, які сьогодні були на сцені. І вона, я думаю, буде достойним командуючим і головнокомандуючим всіх Збройних сил України. В цьому я переконаний. Тому вже 15 років з Тимошенко, і я, повірте мені, я в цьому не сумніваюся. Почнемо з уставів, нормальних, нових уставів внутрішньої служби, караульної служби і всіх інших, дисциплінарно. І далі пішли так, вже дійдемо до соціальних питань, до зарплати, до квартир, до стратегічних планів, до військової стратегії і так далі. Зміни, згідно плану Юлії Тимошенко, мають відбутися у всіх сферах. Якісна освіта, страхова медицина, довгострокові кредити – це підґрунтя для припинення трудової міграції. А реформи, перш за все, будуть орієнтовані на середній клас. З усією відповідальністю заявляю, якщо за перші 100 днів я на посаді президента не зможу зламати стару систему, не зможу показати вам очевидні результати, я просто піду з президентської посади, якщо я відчую, що таких сил у мене немає. Я абсолютно 100% підтримую в питаннях міру, яким чином можна досягти, і економічні. Я думаю, що жоден з президентів не скаже, що якщо ніхто не відчує змін за 100 днів, що він піде. А я знаю, чому вона це говорить. Навіть наші запереживали, коли вона почала це говорити. А чи це реально? Я кажу, я з нею в уряді працювала. Я знаю, що це реально. За обрання Юлії Тимошенко кандидатом у президенти, делегати форуму єднання голосують одноголосно. Одноголосно! В неї є енергія, цілюча енергія життя. Вона стиснув зуби, запропонувала країні зміни, якісні зміни. Вона запропонувала країні новий курс, який чітко буде збільшувати добробут кожної громадянини і кожної людини. Тому «Батьківщина» сьогодні одностайно підтримала рішення висунути Юлію Володимирівну Тимошенко. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Сумські поліцейські розкрили вбивство 20-річної давнини. У ході слідства з'ясувалося, що чоловік, який кілька років тому вчинив два вбивства та більше 10 розбійних нападів, у 1996-му застрелив колегу з рушниці. Наносив жінкам тяжкі тілесні ушкодження, зривав золоті прикраси і вчинив два вбивства. Провину у злочинах 52-річного сумчанина, які сколихнули місто у 2013-му, правоохоронці довели у суді. Для чоловіка обрали найтяжчу міру покарання. В ході тоді розкриття цих злочинів було встановлено особу зловмисника, який в 2014 році отримав пожиттєве позбавлення волі рішенням Зарічного районного суду. І на той час, коли займалися розкриттям цих злочинів, підняли старі провадження по вбивствам, і якраз в вбивстві 96-го року фігурувала ця підозрювана особа. Під час слідчих дій чоловік відмовлявся взаємодіяти з правоохоронцями. Отримавши довічне ув'язнення, зізнався. 23 роки тому вбив колегу через гроші у під'їзді будинку по вулиці Інтернаціоналістів. Застрелить гетьмана, тому що так не можна виходить. Мене тоді перемкнуло, я
вішали тривожки випадки. Що так не було. Я розумію, що за $100. Ну так же ж, допустимо, ну так по-бандитськи, ну не можна мене в голові. Було. Чоловіки працювали разом на північній ТЕЦ, товаришували. Один взяв у друга в борг $100. Кошти вирішив не повертати. У 96-му році з гладкоствольної рушниці 16-го калібру здійснив постріл в під'їзді, від якого і загинув наш потерпілий. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства. Досудове слідство триває. За матеріалами обласного управління Нацполіції – АТВ. Сумщина співає. У рамках відзначення 100-річчя Соборності України на сцені обласного академічного театру імені Щепкіна за сприяння виробничих колективів, що входять до групи компанії «Технологія», відбувся масштабний фольклорний проєкт, у якому аматорські хорові колективи сільських будинків культури Сумського і Краснопільського районів презентували свою багатолітню творчість. Століття Соборності є приводом нагадати про єдність і неподільність українських земель. Учасники фольклорного проєкту з головної сцени області промовляють танцем. У костюмах виконавців і в мелодиці рухів відображене все розмаїття багатої і давньої культури кожного куточка України. Дуже приємне свято і дуже приємні наші творчі колективи, які показують різноманітність України. Ми бачимо з одного боку, що різні костюми, які показують різні наші і Західну Україну, Східну Україну, але танець один. І знаєте, це дуже символічно, те, що Західна, Східна Україна – це єдина Україна. Ми маємо жити з цим і маємо робити все, щоб надалі наша Україна була єдиною, сильною, потужною. Все залежить від нас. Дякую вам, зі святом, слава Україні! Вперше на сцені обласного театру так широко представили свою пісенну творчість народні аматорські хорові колективи зі Старого села, Косівщини, Северинівки, Пушкарівки, Сумського району і виконавці села Тур'я, що на Краснопільщині. Саме там працюють сільгоспідприємства, що входять до групи компаній «Технологія». Обробляючи землю, інвестори розвивають соціальну сферу села, будують дороги і потрібні людям об'єкти. Але переконані, підтримка і розвиток народної культури – така ж важлива справа, як і підтримка економіки. Ідея народилась дуже просто. Зібралось коло друзів, і ми придумали таку назву. Сумщина співає. Це дуже просто. Це такий був експромт. І ось бачите, він так дуже добре вийшов. Тому я дуже-дуже вдячний всім колективам і всім, хто мені допомагав в цьому. Дякую. Народні хорові колективи представили на головній сцені області кращі хіти українського фольклору. За 2 години благодійного концерту соловейки слобожанської землі подарували глядачам 25 номерів і зірвали немало щирих оплесків вдячних глядачів. Українська мова і українська народна пісня – цей код і оберіг, і найцінніший скарб народу, переконаний голова наглядової ради групи компанії «Технологія» Володимир Заєць. Завдяки цьому існує Україна як соборна держава, адже душею її народу була і залишається народна пісня. Я вдячний вам за те, що ви дали нашій групі компанії, мені особисто, доторкнутися до вашої творчості. Я радий, що ми маємо можливість вам допомагати в цьому. Я дякую цьому залу, який так тепло прийняв ці колективи. Я тут інколи буваю в цьому театрі. Ну, вибачте, так як ви приймали сьогодні, такі аплодисменти, які були від вас, такого давно не було ще. Це чесно. То вам також велика подяка. Ну і всіх свят. Любіть Україну.
Представники обласної влади відзначили почесними грамотами керівників хорових колективів за неоцінений особистий внесок у підтримку і розвиток народної пісенної культури. Я хотів би подякувати всім колективам творчим, всім артистам за те, що вони зробили нам сьогодні свято української пісні. Знаєте, пройдуть роки, нас не буде, а пісня наша українська буде. Так що давайте ще подякуємо, і щоб ці люди донесли її до наших поколінь. У фіналі благодійного гала-концерту увесь зал разом із народними виконавцями на сцені спільно виконали духовний гімн України. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Із нагоди сторіччя підписання акту Злуки на головній сцені Сумщини – вручення державних нагород. Орден за заслуги третього ступеня керівник області вручає заслуженому артисту двох країн – України і Абхазії – Леоніду Матвієнку. Орден княгині Ольги третього ступеня – сумській волонтерці Валентині Журавій. Мабуть, не було б сьогодні цього свята, якби дійсно не наші воїни – які весь цей час захищають нас. Я вдячна їм, тим, що ті, хто зараз стоїть на нашій вахті, допомагає, тим, хто пройшов цей нелегкий шлях. І я вдячна тим, хто став навіки героєм. В цьому залі серед нас є жінки та матері наших загиблих воїнів. Низький вам уклін, вам уклін. Почесним званням мати героїня вшанували жінок, що народили шістьох дітей. Почесною грамотою Кабінету міністрів відзначений голова Путильської районної ради Євген Южаков. Відзнаку «Заслужений журналіст України» вручили директору ТРК «Академ ТВ» Сергію Клочку. Дипломи лауреатів отримали від голови Сумської обласної ради переможці щорічної обласної літературно-мистецько-краєзнавчої премії. Серед них і премія журналісту «Академ ТВ». З нагоди століття проголошення Соборності України у фоє театру «Єднання народного мистецтва» – виставка робіт народних майстрів з різних куточків України. Центральна експозиція виставки – це рушник єдності, на якому ми бачимо теж витвори майстринь з усіх куточків нашої держави. І концертна програма, і виставка – це сьогодні симбіоз оцього натхнення і сподівання на те, що Україна завжди буде вільною, красивою, неподільною і незалежною. А на цьому у мене все. Новини ви завжди можете знайти на нашому сайті www.atv.sumy.ua. Далі дивіться корисну та цікаву інформацію. Гарного вам настрою та добрих новин. Залишайтеся з нами.